Прийміть найщиріші вітання з Різдвом Христовим та новим 2019 роком. Новий рік – це крок у майбутнє, час надій і сподівань. Тож нехай він стане для всіх нас роком добрих змін, здійснення задумів, нових можливостей і досягнень, благополуччя та процвітання. Від усього серця бажаю всім міцного здоров'я, невичерпної енергії, оптимізму, прихильності долі, підтримки колег і близьких. Нехай новорічні свята принесуть у ваш дім достаток і мир, а різдвяні вогні сповнять ваше серце радістю і натхненням. З вами була Ірина Похиленко. До нових зустрічей!